Це європейська, в принципі, практика, досить таки нова практика. Європейці її запровадили в своїх країнах буквально декілька років тому через спеціальний орган, орган по управлінню пошуку і конфіскації активів, який має право. Порушили кримінальну справу, арештували майно чиновника, наприклад, те, який він приховував, не показував свої декларації. Цей орган має право публічно це майно продати, кошти направити до бюджету. Якщо чиновник в кримінальному провадженні потім доведе, що він не винуватий, то держава поверне суму цю йому безпосередньо. Якщо він не доведе, що він не винуватий, вибачте, ці кошти підуть українському народу. Він зобов'язаний доводити, що він не винуватий? Це йому зобов'язані довести, що він винуватий? В тому числі, якщо мова йде про незаконне збагачення, звичайно, діє принцип презумпції невинуватості. Якщо буде виправдальний вирок, то тоді кошти повертає держава цій особі. Якщо вирок буде все ж таки звинувачувальний, тоді держава, не втрачаючи час, повертає ці кошти українському народу. Механізм, можливо, неприємний. Він, можливо, не подобається частині тих людей, які мали відношення до корупції, але він є справедливим. Тому що, коли на рахунках зараз державних банків 1,7 мільярда доларів, які мають відношення до оточення Януковича, арештовані, а ми вишуковуємо, як підняти зарплати і пенсії, ну, трошки, знаєте, так несправедливо.